Привіт, друзі! Сьогодні хотів поділитися інформацією, чому я не рекламую і не рекомендую роботу в Польщі. Ви досить часто мені пишете як приватних повідомлень, так і під відео. Саша, підскажи, дай якусь хорошу роботу, допоможи знайти. Навіть пропонують гроші. Ми тобі заплатимо і всяке таке Допоможи де знайти, порекомендуй класну агенцію. І я всім. Без виключення 100% людям відповідаю, що я не надаю такі послуги, не шукаю роботу в Польщі, бо на то в мене є причини. Не через те, що всі агенції погані і всі надають послуги так, що потім хіба в мінусі всі люди, які ними користаються. Неправда, напевно, є агенції хороші, є агенції, які не дуже хороші, а є які кидають жорстко і люди потім страждають і мають проблеми. Я якраз хотів. Поділитися історією, яка зі мною трапилася в Польщі. Будучи в Польщі на заробітках, я знав мову польську, непогано нею спілкуюся і зараз. Багато людей приїжджало на квартиру, на які я жив, на в хостелі, де я жив, в різних місцях на різних роботах, де я був. Люди до мене зверталися так. Як я знаю польську мову, непогано орієнтуюся в Польщі. Допоможи знайти роботу. Ну я в Польщі був після роботи. Прийшов десь туди, перезвонив там з кимось зв'язався, там з кимось спитав, списався, з якоюсь агенцією напряму з роботодавцем. Знаходив людям роботу. Жодної гривні, злотого чи долара я за це не брав. Ви можете вірити, можете не вірити. Але я тоді працював на роботі, мав зарплату і просто людям допомагав знаходити ті чи інші вакансії, які вони хотіли. Не могли собі купити квиточки в касі, бо боялися, не знали польської мови. Я з ними поїхав, їм взяв квиточки. Потрібно було пройти медогляд в лікарні. Звичайно, ж там поляки, вони всі по-польськи говорять, не по українськи, не по російськи. Потрібно було з ними піти, пояснити, куди піти, що зробити, що сказати. Я це робив, допомагав на добровільній основі і за це грошей не брав. Так само шукав роботи людям. Приходить до мене там знайомий, той, що зі мною жив, чи там якийсь інший передзвонив, каже, допоможи знайти роботу, ти польську знаєш, передзвони на ту фірму, передзвони на ту фірму. Я так і робив. Потім люди до мене мали якісь певні претензії. Ми думали, що це інша робота. Ми не дуже хочемо вже на цій роботі робити. Знайди нам іншу роботу. Коли я кажу, я не займаюся цим як на постійній основі, я вам там, раз допоміг. Ви хотіли, я вам знайшов роботу. Все, я за це грошей не брав. Нічого не просив за це навзаєм. Я не буду вам 10 робіт шукати, щоб ви там якусь одинадцу знайшли для себе підходящу. Один раз допоміг, другий раз допоміг, третій раз вже претензія якась висувається. Чому так, а чому не так? А там було таке, а ми приїхали, а там зовсім інше. А там обіцяють одне, а ми приїхали, а там інше. І тому для себе я зробив певні висновки і прийняв певні рішення, що. Щоб я рекламував якусь агенцію, я мав бути впевнений, в ній на 100%, навіть якщо не на 100, то на 80-90. На Бо агенції можуть бути хороші. В них люди можуть працювати не дуже хороші. Наприклад, агенція може мати хороші вакансії, там, не знаю, цікаві, прибуткові, надавати хороше житло. Але, наприклад, там, чи координатор, чи якась людина, яка займається пошуком роботи, може за то брати додаткові кошти. Може обіцяти одне. А по факту відправляти на інше місце. Так теж дуже багато є. Не завжди все залежить від агенції, яка надає послуги, але від людей, які там працюють. Звичайно, що є агенції, які за цим не слідкують, яким ще пофіг на то все. І вони все дають на самотюк. Ага, люди приїжджають і класно, ми заробляємо касу, а там же робіть собі, що хочете, як хочете, і живіть, як хочете. Заробляйте, заробляйте, не заробляйте, не заробляєте. Ми вам штраф дамо, ми вам ще щось, ще щось. Тобто дуже багато такого є. Але я б не стверджував, що всі 100% такі погані і недобрі. Тому друзі, не ображайтеся, якщо вам не надаю такої інформації, де краще, яка агенція краща чи яка гірша. Я сам на 100% не впевнений в ті чи інші агенції, хоча я багатьох знаю агенції, багато знаю, як працюють і що є люди задоволені, а є люди незадоволені. Бо одній людині така робота підходить, приїжджає інша людина на ту саму роботу, і вже та робота не підходить. І вже людина каже, що погана агенція, погана робота, поганий координатор, поганий посередник і багато-багато іншого. А ще якщо я порекомендую цю роботу, наприклад, в себе на YouTube каналі, і ця людина скористається тим, і їй не підійде та робота, то буде Саша поганий. Не буде агенція погана, не буде погана робота, не буде він поганий, який погано працює, або ще щось, або ще щось не підходить. Буде Саша поганий. Тому я для себе вирішив, що я не буду рекомендувати і рекламувати агенції, якщо я не буду впевнений на 100%, що ця агенція дійсно зробить так, ці люди будуть задоволені. Хіба сам відкрию агенцію і зроблю так, щоб вона працювала так, як мені це подобається. Хоча ні, я думаю, що до того не дойде. Друзі, от такою інформацією я хотів з вами поділитися: це спрямовано тим людям, які, можливо, на мене ображаються, що я. Не надав їм такої консультації, не надав такої інформації по роботі. Не ображайтеся, але я нікому не надаю такої інформації, бо я не впевнений в цій інформації. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Підписуйся на цей youtube канал, лайкай і коментуй. Всім щасливо!